У Радивилові вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Докладніше у сюжеті. Поминальне віче з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні розпочалося у центрі Радивилова. Біля пам'ятної стели місцеві мешканці запалили свічі та організували дійство, у якому згадали криваві дні в історії українського народу. Небесна Сотня, наші ангели сьогодення загинули за правду, свободу, незалежність своєї держави і ціною жертовності показали, що наш український дух є незламним. Творчий молодий колектив згадав у піснях тих, хто не повернувся із Майдану живим, і пам'ять про яких назавжди залишиться у наших серцях. Продовжили захід молитвою за упокій убитої Небесної Сотні. Очолив літургію місцевий священник. Опісля отець згадав про героїв, які віддали своє життя на Майдані. Тоді сталася страшна трагедія, тому що народ, який вийшов для того, щоб показати свій мирний протест, закінчилося кровопролиттям. На цьому поминальне віче, присвячене пам'яті героїв Небесної Сотні, завершилося. Із Радивилова Сергій Нікишин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди Онлайн».